Мої вітання, шановні, ви на каналі Автозвук.ua, і сьогодні в нас на огляді буде одна з найпопулярніших і найкращих автомобільних зарядок, яка називається Bosch C7. Це повністю автоматичний зарядний пристрій з вбудованим мікрокомп'ютерним модулем, який дозволяє заряджати акумуляторні батареї на 12 і 24 вольт. Завдяки тому самому вбудованому мікрокомп'ютерному модулю ця зарядка думає за вас і, відповідно, за вас вирішує всі питання, пов'язані з зарядом акумуляторної батареї, в залежності від її стану і розряду. Керування зарядним пристроєм відбувається в нас за допомогою однієї кнопки. І це, знову ж таки, завдяки тому самому вбудованому мікрокомп'ютерному модулю. Тут є ще додаткова індикація, і, в принципі, за допомогою цієї кнопки ми можемо обрати декілька режимів, в тому числі і режим відновлення акумулятора. Про всі можливості C7 зарядки ми поговоримо трішки згодом, і також під'єднаємо цей зарядний пристрій для акумулятора, щоб наочно все продемонструвати. А поки що декілька слів про будову, ну і якість самого пристрою. Так як це пристрій від відомого світового бренду, то довго говорити про якість тут навряд чи доведеться. В принципі, в мене немає жодних запитань до якості збирання, конструкції або якості матеріалів. Тут все на вищому рівні. Також ми можемо звернути увагу на наявність ущільнюючого елементу, відповідно клас пиловологозахисту у цієї зарядки IP65. В неї повністю не потрапляє пил, і також її можна залишити там під дощем або розлити на неї воду. Нічого страшного з цією зарядкою не станеться. Ну, але все ж таки, коли на вулиці дощ, краще не користуватись зарядним пристроєм. Для того, щоб захистити зарядний пристрій від вологі або механічного впливу, тобто пошкоджень, в комплекті є ось такий кронштейн, який ми попередньо можемо закріпити десь на стіні. І далі вже на цей кронштейн дуже просто, легко і швидко монтується зарядний пристрій. Таким чином ми можемо його встановлювати там, де буде найбезпечніше для нас і цього зарядного пристрою. І саме тому, як ми можемо бачити, обидва дроти, зарядний і мережевий, знаходяться в нижній частині зарядного пристрою. Вони дуже надійно під'єднані, тут знову ж таки немає ніяких зауважень. І також хочу звернути увагу, що дроти дуже якісні, в них якісна товста ізоляція, все захищено, все продумано, все чудово. Як ми бачимо, на зарядному дроті на кінці в нас немає затискачів, це тому, що вони в нас під'єднуються окремо. Тобто тут в комплекті є ось такий аксесуар, ми ось таким чином з'єднуємо і врешті-решт отримуємо ось таку річ. Знову ж таки, це не схоже на більшість зарядних пристроїв, але у цього є своя певна задумка. Тобто, в принципі, якщо ми хочемо заряджати акумулятор лише одного автомобіля, для того, щоб нам постійно не знімати акумулятор з машини і не носити його кудись, ми можемо закріпити ось ці клеми одразу на клемах автомобіля і сховати це діло в підкапотному просторі. Далі, коли нам знадобиться підзарядка акумулятора, ми просто під'єднуємо таким чином зарядний пристрій і заряджаємо нашу батарею. Але якщо ми хочемо все ж таки заряджати декілька акумуляторів там стандартним способом, в комплекті є ось такі затискачі, які в народі називають крокодилами. Тут все дуже просто і легко. Ось таким чином ми з'єднуємо наші клеми з затискачами, все затискаємо вручну, отримаємо досить надійне з'єднання, ну і, в принципі, можемо заряджати вже будь-який акумулятор. Те саме стосується у нас і негативної клеми. Знову ж таки, вручну все відкручується, без додаткових інструментів, і вручну все закручується. Самі клеми надійні, якісні і мають повну ізоляцію з усіх сторін. Таким чином, навіть якщо доторкнутися однією клемою до іншої, в нас нічого не станеться. І нічого не станеться, якщо ми доторкнемось клемою там до металевих поверхонь автомобіля. Але, знову ж таки, за безпеку і за захист від короткого замикання там або перенавантаження в нас відповідає той самий вбудований мікрокомп'ютерний модуль. Тобто тут подвійний захист. І клеми захищені, і ще додатково є захист для недосвідчених користувачів. Навіть якщо ми переплутаємо клеми місцями, тобто неправильно під'єднаємо зарядний пристрій до автомобільного акумулятора, нічого страшного не станеться. Зарядний пристрій зрозуміє, що ми зробили щось не так, повідомить нас спеціальним індикатором на корпусі, ну і нам залишиться просто виправити свою помилку. Як це працює на практиці, я зараз продемонструю. Виглядає це наступним чином. Зараз негативну клему зарядного пристрою я під'єдную до позитивної клеми акумулятора і навпаки роблю для негативної клеми акумулятора. Як ми бачимо, одразу світиться індикація, що ми неправильно під'єднали акумулятор. Нічого страшного не відбувається. Змінюємо клеми місцями, далі натискаємо кнопку «Мод» і зарядний пристрій зрозумів, що у нас батарея з напругою 12 вольт, почався режим зарядки. Додатково, в принципі, ми можемо обирати різні режими. Наприклад, натискаючи ось цю кнопку «Мод», можна обрати режим AGM. Відповідно, для акумуляторів типу AGM також в інструкції вказано, що в цьому режимі можна заряджати гелеві акумулятори. Ну і інколи цей режим рекомендують для заряджання акумуляторів на морозі. Мова не йде про ті випадки, коли акумулятор повністю розрядився і всередині нього утворилась крига, а просто коли акумулятор заряджається при низьких температурах зовнішнього середовища. Зазвичай в цьому режимі використовується просто збільшена напруга. Ще раз натискаючи цю кнопочку, ми можемо обрати режим регенерації, це та сама десульфатація. В принципі, якщо у нас батарея повністю розряджена в ноль, ми обираємо цей режим і далі зарядний пристрій починає відновлення акумулятора. І ще один режим, тут краще від'єднати клеми, затискаємо кнопку «Мод», тримаємо її декілька секунд і в нас засвітився світлодіод навпроти такого собі значка блоку живлення. Тобто зараз ми можемо використовувати наш зарядний пристрій в якості блоку живлення з струмом до 6 А. Це можна робити, наприклад, для живлення автомобільного холодильника, або це можна зробити для того, щоб заживити бортовий комп'ютер автомобіля при заміні акумулятора, і щоб в нас не скинулись всі налаштування. Тобто зараз, в принципі, ось зарядний пристрій може просто живити бортову мережу автомобіля, поки ми замінюємо акумуляторну батарею. Окрім цього, ця 7-ма зарядка має функцію пам'яті. Тобто, якщо з якоїсь причини процес заряджання акумулятора було перервано, ну, наприклад, хтось вимкнув зарядний пристрій з розетки або просто вдома пропав струм. Після того, як буде відновлено живлення зарядки, вона почне заряджати акумулятор з тієї стадії або з того місця, на якому було зупинено режим зарядки. Тобто, в принципі, зарядний пристрій запам'ятовує, що він робив, і після того, як живлення відновлюється, процес зарядки продовжується. Максимальний зарядний струм цього пристрою складає 7 А, але цей струм доступний лише для батарей з напругою 12 вольт. І даний пристрій може заряджати такі батареї ємністю від 14 аж до 230 Аг. Що стосується 24-вольтових акумуляторів, то вони будуть заряджатись струмом вдвічі меншим. Ну і відповідно ми можемо заряджати вдвічі менші батареї, приблизно від 14 до 120 Аг ємністю. Як і більшість сучасних зарядних пристроїв, оснащених мікрокомп'ютером або мікропроцесором, дана зарядка також заряджає акумулятор там в декілька етапів. Зараз виробники зарядних пристроїв змагаються, в кого більше етапів, в когось 7, в когось 8, в когось навіть 10. Тут, в принципі, схожа історія, але виробник не зазначає там певну кількість етапів. Хоча ми точно знаємо, що зарядний пристрій також тестує акумуляторну батарею, має імпульсний режим для відновлення заряду батареї, має декілька режимів зарядки і також має режим зберігання. Тобто після того, як наш акумулятор буде повністю заряджений, засвітиться певний індикатор на самому зарядному пристрої, це буде свідчити, що зарядний пристрій зберігає наш акумулятор в зарядженому стані до тих пір, поки він нам знадобиться. В принципі, тут також існує ось цей режим багатоступеневої зарядки, але в даному випадку виробник просто не акцентує на цьому уваги. В цілому це все, що можна розповісти про даний зарядний пристрій. Досить якісна, потужна, надійна зарядка з інтелектуальними функціями і простим керуванням лише однією кнопкою. Ця зарядка може заряджати акумулятори з різною напругою і не тільки заряджати їх, а й відновлювати. В принципі, існують більш дешеві аналоги від інших виробників, які мають схожий функціонал, але тут в першу чергу ми повинні для себе визначитись, що нам потрібно. Той самий функціонал за меншу вартість від менш відомого виробника, або ми хочемо просто по максимуму купити один раз зарядний пристрій, яким будемо користуватись все життя. На цьому у мене, як зазвичай, все. Я бажаю всім мирного неба над головою і все буде Україна!